Викрили з власної домівки, катували струмом та принижували. Наріман Аметов розповів про тортури, яких зазнав від окупантів. Минулої п'ятниці його викрили з власної оселі у Старому Криму з мішком на голові та привезли до якогось міста. Каже, ймовірно, до Сімферополя. ФСБівці провели його в якийсь підвал і повідомили, що підозрюють у диверсії на газопроводі та запропонували пройти перевірку на детекторі брехні. Я сказал, я расскажу вам все. Но за аппарат полиграфа я не сяду. По той причине, я не доверяю этому аппарату. Я это им сказал. У меня в данный момент, я переживаю. Я боюсь. От них идет давление. Матом. Разным методом. И я боюсь этого. Что они в чем-то могут меня обвинить, с чего я не совершал. Он мне сказал на это, что до потери пульса моего или его я сяду за аппарат этот. За півгодини у нього запитали, чи не змінив він своє рішення. Коли Наріман відповів, що не довіряє цьому апарату, до нього підійшов один зі співробітників, який був у приміщенні. Он подошел ко мне и громко, басами, такими голосом, и говорит: тебя как зовут? Я ответил ему: Нариман. На что он мне ответил: меня зовут Максим. И на что он сказал: ты знаешь, кто я? И я ему сказал: нет. Но я боюсь, я понимаю, я нахожусь в мешке, и что сейчас будет происходить? Я не понимаю, откуда он может прилететь. Я не ожидал пыток просто. А он мне отвечает: я, говорит, тот, кто развязывает языки. Я машина, говорит. Я, говорит, государство. Я приехал в Крым, говорит, давить таких, как ты, говорит. Я говорю, это неправильно. Я ничего не совершал. Он сказал: я сделаю все. Ты все расскажешь, и мне за это ничего не будет. Но это все было матами, с оскорблением личности. Но я этого говорить не буду. Коли Наріман попросив адвоката, його схопили ФСБівці та посадили на стілець. Ноги скотчем примотали до ніжок стільця, а тіло до спинки. Голову так само обмотали скотчем, не знімаючи мішок, а до вух підключили електричні дроти і пустили струм. Он был болючий. С моими мозгами что-то происходило. Ну, я протерпел. Он был секунды 2-3, я не знаю. Он был такой протяжной. Я протерпел, ни слова не пикнул. Я в себе прокрутил, я буду держаться, сказал. Но я понимал, я так долго не продержусь, смотря сколько они будут бить. Следом пришел второй удар. Я тоже продержался. Но тут, я не знаю, у них, может, этот аппарат меняет, видать, усиливает, есть, они, может, регулировка. Я получил третий удар такой, который я не могу объяснить, что со мной происходило. У меня мозги в тот момент поплыли. Я не контролировал ничего. Я ничего не контролировал. Но после этого удара я прокричал: все, я сяду за аппарат. Ну, на что Максим мне ответил: теперь я буду решать, когда ты сядешь. И продолжал наносить удары.
Таких сильних ударів було 4, каже Наріман. На прохання припинити кати ніяк не реагували і дали ще 2 заряди. Они остановили, и я сразу прокричал: все, я возьму все на себя, все, что вы пожелаете, даже смерть Сталина. Вроде бы я так сказал, я не помню. Потому что у меня были мозги, я то состояние не могу передать, что со мной происходило. З Нарімана зрізали намотаний скотч та посадили за стіл і дали йому підписати якісь папери. За словами Нарімана, це були документи, де було сказано, що він не має претензій до силовиків, про визнання злочинів та про співробітництво. Після того, як він трохи заспокоївся, його підключили до поліграфа. Їх цікавили питання відносин Аметова з українськими органами влади та спецслужбами, його ставлення до терористичних організацій. Це тривало протягом 1,5 години. Потім дали текст, який Наріману необхідно було озвучити перед відеокамерою. И сказал: прочти это. Я прочел несколько раз. После этого он спросил, запомнил ли я это. Я сказал нет. И он говорит: я тогда держу этот лист и снимаю на телефон. И ты читаешь с листа то, что там написано. Там было написано, дословно не помню, я был в шоке, но там было написано: я не имею претензий к сотрудникам ФСБ, и они надо мной никаких опытов и не били меня, не проводилось ничего такого. Наріману сказали, що поліграф показав його невинуватість. Они мне сказали, если я расскажу о пытках, то, что происходило здесь, в подвале, они под давлением, у них есть бумага, где я написал о сотрудничестве с ними. И мы покажем это Крыму, мы покажем это крымскому народу, если ты расскажешь вот то, что здесь произошло. Через своих, говорит, татар, крымскому народу, и сделаем тебя предателем. И в тебе разочаруются. После этого, через определенное время, ты пропадешь неофициально. А наши методы тебе знакомы. Я сказал: хорошо, я говорить не буду. Но они сделали ошибку. Они бы лучше бы убили меня. Потому что я буду рассказывать все, что происходит. Згодом Нарімана вивели з того підвалу, посадивши з мішком на голові до тієї ж автівки, та везли близько 1,5 години. Неподалік Старого Криму, де живе Наріман, його виштовхнули з машини та поїхали геть. Уперше оселю Нарімана Аметова обшукали у вересні 2014 року. Того дня його забрали в управління окупаційного ФСБ, змушуючи дати потрібні свідчення. В разі відмови обіцяли залишити його дослівно гнити у в'язниці. Пізніше неодноразово силовики намагалися схилити його до співпраці, погрозами вимагаючи виступити в ролі прихованого свідка. Штраф у 4 тисячі рублів залишили чинним. Окупаційний Верховний суд Криму залишив без змін покарання адвоката Едема Сімідляєва, якого звинуватили у непокорі окупаційним поліціянтам. За словами Сімідляєва, окупаційні судді проігнорували усі зауваження. Суд поправил нас в этом, указав на то, что якобы требования раздеться догола не было, но было требование предоставить на осмотр нижнее белье. Поэтому, как кто понимает, я, например, понимаю, что это надо было раздеться догола, отдать всю свою одежду ему, и пока он что-то будет искать на моем теле.
с его слов какие-то запрещенные надписи, либо рисунки. Едем Сімідляєв оскаржуватиме і це рішення окупаційного суду. Роздягтися догола адвоката змушував горизвісний співробітник Центру протидії екстремізму Руслан Шамбазов. Той самий, який катував кримського татарина Рената Параламова та інших політичних бранців. Та причетний до переслідування адвоката Еміля Курбідінова. Сімідляєв переконаний, що і його переслідування не має нічого спільного з законом. Я считаю, это мое мнение, что это была какая-то личная неприязнь, потому что нормами закона они не апеллировали, и основания, по которым составлены были протоколы, постоянно она менялась. То мне вменяли, что я веду аудиозапись, то вменяли, что я веду видеозапись, потом говорили, что я и то делал. Во время раздевания, так называемого, он тоже на ходу придумывал, для чего это ему надо. Для обнаружения объекта преступления, ну, телефон, на который я якобы снимал, либо записывал, он был на столе, и для этого не надо было осматривать мое нижнее белье, если он хотел осмотреть именно объект преступления. Рішенням окупаційного суду Сімферополя Едем Сімідляєв відбув 12 діб в ізоляторі тимчасового тримання за непокору вимогам окупантів. Прокуратура Криму повідомила про підозру у державній зраді колишньому начальнику Керченської колонії. У прокуратурі зауважили, що в умовах збройної агресії він перебіг на бік загарбника. Відтак чинив підривну діяльність проти України та сприяв незаконній діяльності окупаційної влади. Покарання за це передбачає до 15 років позбавлення волі. Підозрюваний отримав від окупаційної влади підвищення у посаді до начальника виправної колонії 2 та спеціальне звання полковника внутрішньої служби Російської Федерації. Таким чином, начальник колонії, перейшовши на бік ворога в умовах збройного конфлікту, надавав допомогу представникам іноземної держави у проведенні підривної діяльності проти України, а також своїми діями та рішеннями сприяв встановленню окупаційної влади Російської Федерації на півострові шляхом безпосередньої участі у її роботі. Російські окупанти поранили українського воїна. Це сталося зранку неподалік Широкиного на Приазов'ї. У штабі Об'єднаних сил повідомляють, що там задіяли стрілецьку зброю. Пораненому бійцю надали допомогу та ушпиталили. Медики оцінюють його стан як середньої тяжкості. Напередодні ворог скидав постріли ВОГ-17 біля Гнутового та Водяного. Неподалік Невельського гатили зі 120-мм мінометів, а в районі Новолуганського та Широкиного застосували гранатомети різних систем, кулемети великого калібру та стрілецьку зброю. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Підрозділи Об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Позитивна динаміка зберігається. На материковій частині України виявили трохи більше 6 тисяч хворих на ковід. Одужали утричі більше. Ще 349 українців померли від ковідних ускладнень. За даними Міністерства охорони здоров'я, перший пацієнт з підтвердженим штамом Омікрон уже одужав. Він вакцинований і швидко подолав хворобу. В МОЗі наголошують, що Омікрон не має незвичних симптомів, але здатен швидше розповсюджуватись. Фактом залишається те, що у боротьбі з пандемією COVID-19 вирішальною залишається саме вакцинація. Щодо випадку Омікрону, виявленого в Україні, завдяки тому, що пацієнт був повністю вакцинований ще навесні, хвороба протікала майже безсимптомно. Наразі у нього вже негативний ПЛР-тест. Саме тому закликаю вакцинуватись, адже це єдиний спосіб захистити себе від важкого перебігу та смерті. В МОЗі закликають не зволікати зі щепленням від ковіду, оскільки саме коронавірус забирає життя та створює тяжкі наслідки для здоров'я. Натомість вакцинація дозволяє створити безпечний імунітет. Уже більше 13 мільйонів українців отримали обидві дози вакцини та є цілком вакцинованими. Вакцинація – це керований спосіб сформувати імунітет до коронавірусу без ризиків для здоров'я. Дослідження свідчать, що у третини з тих, хто легко перехворів на COVID-19, взагалі не виявили антитіл до вірусу.
Водночас повний курс вакцинації у 100% випадків формує антитіла. Окрім того, люди, які перенесли COVID-19 та потім вакцинувались, майже у 2,5 рази мають нижчий ризик захворіти на COVID-19, ніж ті, хто перехворів, але не отримав щеплення. За повідомленням МОЗу, Україна має домовленості на постачання ще 42 мільйонів доз вакцини у прийдешньому році. Йдеться про 25 мільйонів вакцини Pfizer, 6,5 мільйонів доз вакцини CoronaVac та 10 мільйонів доз по механізму COVAX. Тобто в нас уже гарантовані надходження, щоб 70% дорослого населення країни мали повноцінну ревакцинацію 2 дозами. Ялинки встановили, але заборонили туди ходити. В окупованому Криму заборонили масові новорічні гуляння навіть на відкритому повітрі. Крім того, у дитячих садках, школах та спортивних гуртках дозволили святкові ранки лише без батьків. Дитячі святкування дозволили проводити в закритих приміщеннях театрів, цирків, концертних залах, кінотеатрах і сільських клубах. При цьому, за сумнівними підрахунками окупаційної влади Криму, захворюваність на ковід продовжує спадати. Напередодні там виявили 262 нові випадки COVID-19. 29 людей не змогли подолати цю хворобу. Ходили на референдум, а отримали усі кола пекла. Жителі Фороса, які минулого року записали колективне відеозвернення до російського президента Владимира Путіна, нині звертаються до його окупаційної маріонетки Сергія Аксьонова. 150 людей вже 8-й рік доводять право власності на 2 земельні масиви, які вони отримали ще до окупації Криму. У 2013 році власники кількох десятків ділянок почали оформлювати документи. Дехто встиг отримати державні акти. Але після окупації, кажуть, потрапили в бюрократичне пекло. Та й тим, хто встиг отримати документи, забороняють будівництво на власних ділянках. Тепер люди жаліються, мовляв, ходили на усі вибори, але окупаційна влада їх проблеми ігнорує. Підозрюють, що ділянки на південному узбережжі вже хтось пригледів для себе і хоче забрати землю у законних власників. Мы устали уже. 8-й год начинает идти, ничего не меняется, с нами на диалог не идут, все застопорилось и путь решения с нами не найден. Мы требуем, чтобы это все уже в конце концов закончилось, чтобы мы смогли завершить, оформить свои земельные участки, потому что по закону мы не потеряли это право. Собственники, которые имеют здесь право собственности, хотят тоже строиться и жить на своей земле.